Ватажка луганських бойовиків Плотницького бачили у Москві. Туди він прилетів з Ростова. Відео з'явилося у соцмережах. Плотницький прилетів економ-класом. В аеропорту Шереметьєво його вже чекали два оперативники, пишуть користувачі. Тим часом жителі Луганська повідомляють, що зелених чоловічків і військової техніки в місті поменшало. Лише будівля місцевої телекомпанії перебуває у щільній облозі. Телеканали і мобільний зв'язок уже кілька днів працюють з перебоями. Луганчани також пишуть, що виїхати з міста практично неможливо. Усі виїзди з Луганська заблоковані бойовиками.